За вихідні від ускладнень, викликаних COVID-19, померли п'ятеро людей. Це 84-річний пенсіонер та 55-річна працівниця департаменту соцполітики та охорони здоров'я Подільська. В Одесі не стало двох жінок, 74-річної пенсіонерки та 70-річної одеситки, яка у важкому стані перебувала в міській інфекційній лікарні, а також 47-річного лікаря-реаніматолога міської лікарні номер 10. У мерії повідомили, що медпрацівник спочатку лікувався вдома, а потім його у важкому стані госпіталізували до інфекційної лікарні. Чиновники зазначили, що через депресію і затуманення свідомості лікар відмовився від штучної вентиляції легень. Кількість хворих медпрацівників інфекційної лікарні також зростає. Наразі всіх лікарів тестують на наявність коронавірусу. Загалом за останню добу в регіоні зареєстровано 18 нових випадків захворювання, з них 8 у одеситів і 10 у жителів області. Наразі в нашому регіоні лабораторно підтверджено 764 випадки COVID-19. По инфекционной больнице за последнюю неделю выявлено 9 медицинских работников с COVID-19. Отделение 11. Это то отделение, которое не работает на COVID. Из них 2 врача, 4 медицинских сестры, 3 младших медицинских сестры. Госпитализировано 7 сотрудников, 2 находятся на самоизоляции. Проводится тестирование всех сотрудников и пациентов. Детально по 10 ГКБ. По состоянию на 18 мая за весь текущий период 10 ГКБ зарегистрировано 9 пациентов с положительным результатом COVID-19. Из них 4 пациента выявлены в реанимационном отделении, 4 в отделении терапии, 1 пациентка в отделении гастроэнтерологии. Среди 3 выявленных пациентов выписаны на амбулаторное лечение в режиме самоизоляции. 1 пациент умер, 4 пациента переведены на лечение в инфекционную больницу. 1 пациентка до сих пор находится в реанимационном отделении и не подлежит переводу в связи с крайне тяжелым состоянием и текущей потребностью гемодиализа.